Вони перетнули Сахару і Аляску, аби довести світу, що їхні автомобілі здатні на все. Компанія, яка починала з автомобілів для фермерів і стала одним з найвідоміших автовиробників – Land Rover. Як британська тяга до досконалості і жага пригод по-американськи вивезла фірму до лідерів і чому вона втратила позиції? У 1948 році в Великій Британії брати Спенсер і Моріс Вілкс вирішили, що післявоєнній країні необхідний свій позашляховик. Вони мріяли створити машину кращу за моделі джип. Утім, отримали від автомобільної компанії Rover вказівку зробити робочу конячку для фермерів. Через нестачу сталі збирати перший Land Rover довелося з алюмінію. І на диво він вийшов доволі міцним, надійним і головне міг проїхати будь-якою дорогою. Братам Вілкс вдалося вбити двох зайців одним пострілом. Вже на початку 1950-х років машину оцінили військові, працівники сільського господарства, а також рятувальних служб. До 1959 року злі заводу в місті Соліхал зійшло 250 тисяч позашляховиків Land Rover. Land Rover на авторинку вже понад 70 років. Входить до складу компанії Jaguar Land Rover. Автомобілі цієї марки виробляють на заводах Великій Британії, Словаччині, Австрії. Компанія продає свої авто в 127 країнах світу. Окрім машин, випускає велосипеди, дитячі візочки, одяг і аксесуари, туристичне спорядження. Повнопривідні автомобілі Land Rover стали такими популярними, що у 1960-х просто розірвали світ. Інженери компанії загорілися ідеєю розробити машину, яка б поєднувала в собі зручність сімейного авто і надійність позашляховиків. У 1970 році світ побачив перший Range Rover. Він швидко став популярним у Європі, але перед його творцями стояла мета покорити США. А отже, треба було показати всім, що ця модель краща за джип. Щоб зміцнити популярність Range Rover, у 1974 році позашляховик відправили в експедицію. Він став першим авто в історії, яке перетнуло пустелю Сахара за 100 днів. І це спрацювало. У світі розкішних автомобілів Range Rover завжди займав особливе місце завдяки своїй бездоганності і витривалості. Його унікальні можливості, незрівняний рівень технічного забезпечення – це вічні цінності, які так захоплюють і залучають наших клієнтів з моменту появи моделі в 1970 році. У 1994 році автовиробник перестав бути незалежним. Британську компанію Rover Group, а разом з нею і її дочірнє підприємство Land Rover, придбав німецький концерн BMW. Позашляховики мали розбавити лінійки елітних міських авто і захопити ще одну нішу ринку. Утім, тут BMW прорахувалася і ввела себе в фінансовий колапс. Вже в 1998 році Rover втратив більше 1 мільярда доларів. Продажі автомобілів за 1999 рік впали на 25% до 250 тисяч авто, пише New York Times. У 2000 році Land Rover купила компанія Ford, заплативши за нього 3 мільярда доларів. Автовиробника ще не раз перепродавали. Компанія вже не потерпала так сильно від збитків, утім надовго забуксувала в фінансових кризах. Ми поліпшили Jaguar і Land Rover. Ми пропонуємо нашим клієнтам продукти, відмічені безліч нагород. І продовжимо дивувати кращими новинками, інноваційними продуктами, які у нас коли-небудь були.
У 2018 році по компанії значно вдарив вихід Великої Британії з Європейського Союзу, спричинивши фінансову нестабільність. А через рік Jaguar Land Rover довелося скоротити 4,5 тисячі робітників. Деякі заводи довелося тимчасово закрити. За три квартали 2019 року автовиробник втратив 123 мільйона доларів. Ще через рік на тлі потрясінь, викликаних пандемією коронавірусу, виробництво автомобілів у Великій Британії впало до найнижчого рівня з 1984 року, повідомляє The Guardian. І навіть у цей непростий період у 2021 році керівництво компанії заявило, що проведе реструктуризацію і оновлення модельного ряду, а саме почне перехід на екологічний транспорт. Перший повністю електричний Land Rover повинен з'явитися у 2024 році, а ще упродовж двох років ще 5 моделей, пише Forbes. Через зміну у виробництві в наступному році компанія планує скоротити 2000 співробітників. Чи виправдають себе рішучі зміни і чи допоможе криза автовиробнику стати ще міцнішим?